20 грудня у правоохоронців – професійне свято. День міліції українські борці зі злочинністю відзначають з 1992 року. Прикарпатські міліціонери зібралися на урочистості в обласній філармонії. Цьогорічне свято зі сльозами на очах. Відтак не було гучних і помпезних заходів. Натомість гідно вшанували учасників АТО. Як відомо, батальйон УМВС «Івано-Франківськ» перебуває на сході України. Декотрі з наших захисників не повернулися додому. Їх вшанували хвилиною мовчання. А їх побратими щомісяця міняють одне одного на східних рубежах України. От і вчора звідти повернулися 95 бійців. Усі вони були почесними гостями заходу. Очільник прикарпатської міліції запевнив, з викликами впораємося. Ми сьогодні готові до будь-яких викликів, які нам можуть приготувати агресори і кати. Ми сьогодні в спромозі зберегти спокій та мир. Ми сьогодні в спромозі виконати свій службовий обов'язок. Представники влади подякували правоохоронцям за їх нелегку працю. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день наша прикарпатська міліція є прикладом для всієї України. Жаль, але ту провину, яку кожна грішна людина має, і багато з нас, своїм подвигом, своєю кров'ю, своїм життям змили і змивають ваші побратими. Перед українською міліцією стоїть нелегке завдання – забезпечити порядок у державі. У час, коли країна втягнута у війну, це зробити ще важче. Проте, можливо, допоки є у нас такі хлопці.